ризикували своїми життями заради того, аби зберегти інші. І цьогоріч вперше в Україні сьогодні відзначаємо День пам'яті українців, які рятували євреїв під час Другої світової війни. Пам'ятну дату запровадила Верховна Рада у лютому відповідною постановою, а Національний музей історії України у Другій світовій війні разом з Інститутом національної пам'яті презентують відео історії українців-рятівників. На сайті таких розповідей 26. З них можемо дізнатися, яким чином українці переховували у своїх домівках євреїв від нацистів. 2659 громадян України удостоєні Ізраїлем звання праведника народів світу за порятунок євреїв від Голокосту. Тим часом ще тисячі залишаються невизнаними і невідомими. Ці люди, незважаючи на той страх, на загрозу знищення, вони виконували шосту заповідь «Не убий». Але вони могли бути вбиті німецькими нацистами. Тобто то були глибоко віруючі люди, великі праведники, дійсно. І крім того, вони любили всіх, незалежно від віри, вони цінили життя. Не знаємо точно, скільки євреїв знищили нацисти, однак беззаперечно львів'яни не залишались осторонь і активно переховували, а цим рятували невинних. Євреїв переховували у квартирах, могли зробити другу стіну, могли ховати у шафі, могли ховати у підвалі будинку. У Львові переховувалися євреї у каналізації. Андрей Шептицький, який переховував Давида Кагана у своїй власній бібліотеці. Андрей Шептицький – той, хто організовував переховування євреїв у монастирях, при церквах, а іноді і у власних митрополичих покоях. Ще до сьогодні патріарху не надали звання праведника світу. Це можуть зробити тільки у меморіальному комплексі Яд Вашем, який в Ізраїлі. Загалом українці займають четверте місце у світі серед праведників. Це були і фермери, і медсестри, і лікарі, і інтелігенція, і духовенство. А це не тільки історія, це історія гідності. Людської гідності. І якщо ти знаєш історію, ти можеш будувати майбутнє. Впродовж минулої доби діагноз COVID-19 вперше почули 350 мешканців Львівщини. Фактично кожен четвертий зроблений ПЛР-тест виявився позитивним. Маємо певне затишчя після третьої хвилі пандемії, але ми не повинні втрачати пильність. І, звісно, дотримуватись протиепідемічних правил. Ми говоримо про те, що в нас відновились навчання. Звичайно, мобільність, активність населення зросла. Так, звичайно, ми очікуємо, що це може призвести до збільшення кількості захворювань. Що ж до вакцинації, то Львівській області подбали про своє здоров'я 66 тисяч людей. В півтисячі осіб вже отримали другу дозу скар. Чи серйозних наслідків не було, запевняє Орес Чемерес. Додатково до дії вакцини уберегти себе від важкого перебігу коронавірусної інфекції, кажуть у Міністерстві охорони здоров'я, допоможе спорт. Фізична активність знижує ймовірність перенести COVID-19 в тяжкій формі. Тому зберігати мотивацію до виконання фізичних вправ – це одна із ключових речей повернення до звичайного ритму життя після коронавірусної хвороби. Влада, бізнес, фінанси. Об'єднати ці сфери заради ефективної співпраці можливо лише, якщо зібрати представників цих царин разом. Таку мету ще далекого 2008-го перед собою поставили організатори весняного ділового форуму. І ось вже 13-й рік поспіль успішно створюють майданчик для діалогу між підприємцями, посадовцями і інвесторами. Будь-який форум дає завжди дві речі. Перше, він дає практичні поради від компетентних людей. Друге, насправді, будь-який форум – це спосіб в середовище отримати нові контакти і побудувати для себе нові плани. А нові плани доведеться будувати в нових умовах. Пандемія внесла свої корективи в економічну ситуацію в Україні. Тож і тема цьогорічного форуму – економічна турбулентність світу, ризики та можливості. Про ризики, які доводилося долати буремного 2020-го, говорили коротко. Охочіше ділилися таємницями, як ці ризики вдалося мінімізувати. Врятувало те, що фінансова система, банківська система України підійшла вже до тої пандемічної кризи здоровою і почищеною. Ситуація з COVID-19
відповідь, вона дала поштовх до бурхливої цифризації. То вже зрозуміли, там, якщо раніше там витрачали, ну, можна було не спішити з певними послугами, тепер зрозуміло, що майбутнє за онлайном. Швидка переорієнтація в умовах кризи – те, що дозволило й бізнесу втриматися на плаву. Підприємці визнають, криза спричинила стрімке падіння прибутків. Але після падіння ринку був шалений ріст фінансових, вартості фінансових активів, як на міжнародних торгах, так і в Україні, що дало можливість нашим інвесторам заробити до 125% прибутку. 20-й рік за своїми результатами був одним з найкращих за останні десятиліття у фінансових інвестиціях. Відтак економіка Львівщини продовжувала розвиватися, розповіли на форумі представники влади. Ми мали приріст близько 5%, це індекс промислового виробництва, також ми мали приріст по сільському господарству, рік був важкий, ще не були одні плани, але якщо дивитися, порівняти до 2019 року, ми мали приріст. Аби ріст продовжувався, у планах на 2021 приваблювати інвестора розвиненою інфраструктурою. Відтак цьогоріч, розповів Максим Козицький, акцент ставлять на будівництві доріг. Це і Мале Карпатське коло, і прикордонні шляхи. Мінімум 2 мільярди гривень на реалізацію цих проєктів вже вдалося акумулювати. Яна Буткевич, Олег Гонтарчук, програма «Очі». Аби прогулянка парком не завершилась укусами та важкими недугами, з понеділка у зелених зонах Львова проведуть акарицидну обробку від кліщів. А після профілактичної процедури містян просять утриматись від прогулянок парками 72 години, особливо з тваринами. Навіть незважаючи на те, що ці концентрації, які ми проводимо, воно абсолютно не шкодить ні людям, ні тваринам. Маса відпочиваючих ходить по доріжках, і ми беремо 1,5 метра від доріжок і обробляємо ці локації. Ознайомитися з розкладом, які парки та коли оброблятимуть, можна на сайті Львівської міської ради. Наша подорож Львівщиною триває. Кажуть, чорне з білим – це класика. Тож за класикою мандрівного жанру, прихопивши білого золота з Дрогобича, їдемо по чорне у сусідній Борислав. Польське Ельдорадо, Галицька Каліфорнія, навіть таке, яке можна назвати Дрогобицьке пекло. Є приблизно 40 назв Борислава. Чи не усі завдяки нафтовому минулому? У 19 столітті місто славилось на увесь світ своїми родовищами. Пік видобутку в нас був з нашого Бориславського родовища 1909 рік. Ми видували майже 2 мільйони тонн нафти в рік. Це було 5% світового видобутку. У Бориславі ми були на третьому місці після Сполучених Штатів Америки. Відомі родовища Техас, Каліфорнія, Огайо, Пенсильванія. І друге – це була Російська імперія. Так, між іншим, відомий американський багатій Рокфеллер, перший у світі доларовий мільярдер, мав у Бориславі свої родовища і навіть, кажуть, один раз навідався інкогніто. Телепортуємось Сполучені Штати Америки. Прошу. Жарти жартами, але нафту тут видобувають і зараз. Щоправда, обсяги в сотню разів менші. Із 1500 свердловин зосталось 400. З пробуреної свердловини, як ми бачимо, помпа помпує нафту, викидну лінію в трубу і йде до бочки, до збірника так званого. Та промислове минуле нині не порожній звук. Його успішно адаптують як туристичну принаду. Усе почалося з нафти, слоган міста. Бачите, як виглядає справжнє бориславське чорне карпатське золото. Нафтові журавлики височіють то тут, то там, примісінько у середмісті. Це музей просто неба. До слова, кожна свердловина у Бориславі має своє ім'я. Якусь могли назвати на честь дами серця. Якісь називали в честь оперет або, скажімо, дуже специфічного побуту самих нафтовиків робників у Бориславі. Отака, як весела вдова. Чи, наприклад, про специфічні історії із казино, така як Монте-Карло. Найрізноманітніше. Від президента Польщі, закінчуючи навіть лідерами греко-католицької церкви. Опісля екскурсії наш гід Ігор уже в білому халаті аптекаря пропонує трохи магії. Кожен аптекар повинен володіти трішки і алхімією, крім хімії. Ну і ми музей, значить, і повинно бути трішки магії для кожної аптеки. Оцей досвід так і називається – фараонові змії. Ми в іще одній топ-локації для туристів – музеї Яна Зега. Людина, яка змогла перетворити в прямому розумінні нікому не потрібний у закрит віск земний, на щось таке, що заполонило свічками цілу Європу. Винахідник, який не боявся занурити руки в нафту – Йоганн або ж Ян Зег.
Першим поділив її на фракції, виділив із нафти газ, і у світі заяскрили газові лампи. От, власне, петролеум Петрос камінь і леум олія. Отаку, от, власне, петролеум, такий газ добували із нашої Бориславської нафти. А ще Зех, який був фармацевтом, відкрив тут, у Бориславі, першу аптеку. В музеї, який діє 3 місяці, зберегли її атмосферу. Ці баночки, скляночки автентичні, їм понад 100 років. Можна помацати, понюхати, подивитись, подивуватись. Знали, приміром, що існує особлива парфумерна нафта? От, власне, її добували тут у Бориславі. Навіть, скажу, серед 12 колій, які знаходилися в Бориславі, одна відправляла нафту безпосередньо на місто, яке називається Кьольн або Кельн. Тут ніколи не казали одеколон, а тільки кольонські води. Або на Париж. Дивились, нюхали, лишилось хіба відчути Борислав на смак у садибі Сергія Селантьєва. Хата є з 1802 року. Оселю як конструктор перевезли із Косівщини, з сусіднього Прикарпаття. Сергій облаштував тут музей. Чоловік радо приймає гостей і частує нафтовою кавою. Ну, майже. Кожний ранок починається з кави і з нафтусі, бо інакше води немає тільки нафтусі, ну і на тій воді береться й каву. Це є вода типу нафтусі. Вона має чуть інакший присмак, як така кава. Чуть інакше. Такий має специфічну таку родзинку має в собі. Досить гіркувато. Справді, туди треба додавати трошки більше цукру, але щось в цьому є. Щось у ньому є, так можна сказати і про Борислав. Місто чорного золота. І хай це порівняння для журналістів стає таким собі штампом, тут намагаються, аби його історія не була шаблонною, бо усе починається з нафти, але нею не закінчується. Ніна Сукач, Олег Гонтарчук, програма «Очі». Шлях до того, аби стати мамою, буває різним. Катерина Долгова, колись монахиня, тепер щаслива матуся 10 дітлахів. Вона ж, бо прийомна мама за покликанням. Ми завершуємо серію сюжетів про неймовірні історії материнства. Знайомтесь з наступною героїною. Я хотіла монастирі, хотіла побачити, що це. Хотіла побачити зі середини. Ну, я бачила в тому якусь таку висоту. Мене це вабило. Монастир не сформував. 15 років вірної служби при монастирі. Пані Катерина дала вічні обіти Господу, а згодом пішла зі святині. Стався, напевно, такий момент, тобто, що я, мені було тісно, мені було вузько. Я складала обіти перед Богом, не перед людьми. І для мене вони важливі. Я живу у обітах, тобто я не одружуюся і не планую. Після шляху у монастирі Катерина подалась до дитячих будинків опікуватись дітками з непростою долею. І подумати не могла, що незабаром сама стане мамою-вихователем аж для 10 діток. Меланіка. Соломія. Володя. Марія. Саша. Олександр. Марта. Деякі з них подались уже у вільне плавання. Не змінилося нічого для мене. Я далі служу, далі в служінні для інших. У кожного з них своя історія, свій біль, захоплення, покликання. Об'єднує їх дитячий будинок сімейного типу, де вони живуть зі своєю мамою. Я просто не уявляю свого життя більше без них. Вони такі вміють такі сюрпризи робити, всякі одне одному. Знаєте, просто так дивлюся на це все і думаю, Боже, за що мені стільки ласки? Я батон. Українська, як це? Я не збираюся втрачати зв'язок з своїми дітьми. Я їм розказую, що я дуже мрію, коли вони поприїжджають з своїми дітьми, що вони будуть дітей мені привозити колись, коли я буду стара. У мене чуткі діти всі дуже глибокі, дуже такі чутливі. Вони мають якийсь такий зв'язок між собою, і навіть такий дійсності такий глибокий. В нас є багато труднощів, але ми, скажімо так, їх стараємося разом владнати. Тобі не виходить, мені це краще виходить, давай я це зроблю. Тобто це, не в кожній сім'ї таке існує, мені здається. Запиляти? Ні. Так. Ні. Всі проблеми сім'ї ми обговорюємо спільно. Обговорюємо якісь вчинки. Тобто якісь такі, оця глибина. І говоримо про почуття. Зранку, ввечері у нас завжди спільна молитва є. То, напевно, мені здається, що то якраз найбільше, що нас об'єднує. Боже, наш ласкавий, дай нам ще любові. У мене є підтримка від сторони близьких та сім'ї. Можу розказати про свої проблеми, про досягнення, успіхи. А ще їхня мама. Мама весела, щира, добра. Всіх ставиться повагою. Гарна.
Розумна. Розумна. Коли вона служила на ноги, так піднімала. Ну і ми так дуяли, нам так подобалось весь час. Разом вони подорожують, готують, облагороджують домівку, здобувають нові знання, пізнають науку Божу, набираються вражень та спогадів. Брати під свою опіку діток з інтернатів – це не страшно, каже Катерина. Бог сам буде вести цю сім'ю. Головне, дітей треба бути відкритими, справедливими і не шукати реалізації себе в тих дітях, а справді шукати їхньої реалізації, чути їх. І тоді, можливо, саме ваше серце, дім, життя наповниться ще більшим сенсом, любов'ю, ласкою і сміхом, як у них.